Автодорога в селі Ганичі сполучає дві громади – Нересницьку та Дубівську. Наразі вся вона всіяна ямами та вибоїнами. Місцеві водії бідкаються, адже через такий стан речей змушені часто ремонтувати транспорт. Тим часом сезон, сприятливий для ремонту доріг, завершується. Щоразу проїжджаючи через село Ганичі, необхідно запастися терпінням і витримкою. Адже не кожен може спокійно подолати цю ділянку бездоріжжя. Водії вже й не пам'ятають, коли востаннє тут проводили капітальний ремонт. За останні кілька років навіть ямкового не дочекалися. Ужас без коментарів. Краще машину в городі тримати, чим кудись їхати з нею. Місцеві розповідають, не дочекавшись дорожників, власними силами засипали найбільші ями щебенем. А від влади – самі обіцянки. А люди тут вже самі бігають, тут боле шутру посипали або зруйняти, бо ту яму такі вже боле, що то не може було прийти. Деякі водії говорять про стан дороги із сарказмом і запрошують чиновників відчути всі її принади. Дуже гарна. Могла б бути така під Верховну Раду. Аби те мало поїздили, що у Верховній Раді сидять, то треба, щоб сюди поїздили кожен день. Дві неділі їжджу місяця, далі на техстанцію треба йти, все міняти, запчасті дорогі. Ганичанин Василь каже, після поїздок екстремальною дорогою транспорт треба часто ремонтувати, та влада проблеми людей ігнорує. Дорога не є, та й все. Не роблять, усюди поремонтували, в нас слишали. Люди вже не знають, що казати. Метрові ями не просто оминати і мотоциклістам. Тяжко, навіть на моторці тяжко біжати. Ці ями не точно на машині. На машині це одні муки. Дорога в Ганичах є частиною автошляху місцевого значення Бедевля-Усть-Чорне-Колочава і знаходиться на балансі служби місцевих автомобільних доріг області. Чи дочекаються тутешні водії та мешканці, бодай ямкового ремонту дороги до настання холодів, питання залишається відкритим.